На перехресті Рафінадного бульвару та вулиці Незалежності близько опівночі з 8 на 9 серпня сталася смертельна ДТП за участю автомобілю Subaru Impreza. Попередня версія, що водій не впорався з керуванням, і це призвело до летального кінця. Автомобіль, в якому знаходились двоє чоловіків 1995 та 1971 років народження, на великій швидкості занесло на бордюр, який послугував своєрідним трампліном. Машину підкинуло в висоту на 2 метри і, пролетівши в повітрі, авто врізалось в стовп, знісши опору електропередач. Автівка приземлилася вдарилась в акацію, посунувши кіоск з ремонту взуття майже на 2 метри, і зупинилась перед магазином «Фараон». Травми, отримані водієм та пасажиром, були настільки серйозними, що вони загинули одразу під час пригоди. У цієї трагедії був випадковий свідок, який і викликав екстрені служби. За допомогою спецінструменту бійці ДСНС деблокували загиблих чоловіків з понівеченої автівки. На місці дорожньо-транспортної пригоди поліцейські провели першочергові слідчі дії. Остаточні обставини та причини аварії будуть встановлені в ході слідства.